ми бачимо, як кримськотатарська мова має певні проблеми. Як Україна, як держава може провести якісь акції для не те, щоб популяризувати кримськотатарську мову, але хоча б для того, щоб зберегти її. Насправді акції такі подібні проводяться. Тут важливо знати, що кримськотатарська мова є мовою корінного населення України. Крім кримських татар, це кримчаки ще і греки Приазов'я. І це дуже важливий момент. Тобто решта мов є нацменшинами. А для популяризації, звісно, в ідеалі це має бути інституція, яка забезпечуватиме функціонування цієї мови, забезпечуватиме мовні курси і так далі. Тобто політично має бути врегульоване побутування мови корінного народу України. Це дуже важливо. Стосовно того, що вже проводиться, я чула нещодавно, відкрилися курси кримськотатарської мови, і всі охочі могли їх відвідувати і навчатися цій мові. Ну, звісно, що це книжки, це якісь фестивалі, будь-що, те, що влаштовує Кримський дім, насправді це все є, але, очевидь, потребує підтримки держави. Так? А стосовно того, щоб в Україні лишилася наша державна мова, разом із мовами наших корінних населень. Важливий дуже момент того, що в своїй хаті своя правда, сила і воля, насправді. І сила українського народу в єдності, і ця єдність продемонстрована була вчора ухваленням закону про функціонування державної мови.